Доброго вечора, шановний пане голово, доброго вечора присутнім. Різун Ярослав, Самогон Олександрівича. Хотів би задати вам наступні два запитання. Дивіться, в інтернет-ресурсах і в пресі обговорюється дуже часто питання і сміттєзвалища, і що там відбувається. Якісь перспективи, хотіли би почути вашу думку, як там ситуація і що планується. І друге питання відносно університету. Ми всі знаємо, що в Самборі був діючий університет, зараз будівля занепадає. Хотілося б почути вашу думку, ваше бачення, бо всі розуміють, що місто без вищого якогось закладу це перетвориться просто в якийсь райцентр. Хотілося б, щоб наше місто, щоб молодь нашого міста мала майбутнє і не виїжджала з міста, а мала змогу навчатися тут. Дякую. Дякую, пане Руслан, за запитання. Значить, відносно першої частини ТПВ. Полігон Самберський, львівські сміття, які варіанти розвитку подій. Значить, я би хотів по хронології, щоб всі зрозуміли, перший раз заїхало львівське ТПВ в Самбір на полігон, тоді, коли загинуло четверо людей, і вночі в мене було спілкування з директором департаменту ЖКГ обласної державної адміністрації. Відповідно, я одноосібно прийняв рішення, щоб ті машини заїжджали, тому що там загинули люди і була проблема. Жодної гривні компенсації місто не отримало, тому що це для нас було жест підтримки львівських, значить, людей, тих людей, які загинули, скажімо, борючись з тими стихійними лихами, які виникли на полігоні. Наступне. Було рішення комісії техногенної катастрофи МНС Львівській області. Відповідно, було прийнято рішення, щоб не було нагромадження на майданчиках ТПВ у Львові розміщати оті ТПВ, значить, міста, які мають власні полігони. Сам я в тому числі приймав львівські відходи, побутові відходи. Наступне. Які перспективи можуть бути? Згідно змін в законі про екологію і таке інше, полігони мають право приймати сміття 2018 року лише ті, які мають або працюють в сторону створення сортувальних ліній для того, щоб зменшувати навантаження на свої полігони. Чи можемо ми це зробити власними силами? Мабуть, можемо, але це буде коштувати міському бюджеті порядку десь 7-8 мільйонів гривень. Чи це великі кошти? Це дуже великі кошти для міста Самбір. Яким чином зараз побутована робота? Ми за оцей рік часу, за півроку, скажімо, від липня місяця, коли почали приймати львівське ТПВ, розуміли, що збільшується навантаження, і відповідно я ставив вимоги, що якщо ми будемо його приймати, нам потрібно буде додаткову техніку, яка б дала нам можливість навести, наводити порядок. На сьогоднішній день з резервного фонду уряду було виділено кошти, і місто Самбір отримало 3 одиниці техніки, які будуть працювати на даному полігоні, щоб порядковувати. І тенденція йде така, що роки за два всі міста, які мають полігони ТПВ, не будуть приймати в себе це сміття, будуть возити там, де будуть побудовані сміттєпереробні заводи. Оце є європейська практика, і ми всі до того будемо йти. І тому надзвичайно важливо зараз за цей період, скажімо, тих два, я думаю, 2,5 роки, зробити що? Законсервувати, зробити все правильно, пересипку ґрунтами і такі інші всі ряд заходів, які би дали можливість, щоб місто не мало, скажімо, негативних наслідків з екологічних наслідків, відповідно, захоронення цього ТПВ. Але майбутнє таке, що ми своє сміття будемо возити в інший регіон, де будуть побудовані сміттєпереробні заводи. І тому нам надзвичайно важливо зараз зробити сортувальну лінію, яка би дала можливість комунальному підприємству проводити, сортувати його, навіть якщо хочете заробляти на цьому, тому що світова практика показує, що ТПВ – це є не просто якась певна робота, це є бізнес і прибутковий бізнес, і за кордоном люди борються, щоб приймати, скажімо, із інших держав, в тому числі, побутові відходи. Відповідно, один з пріоритетів і завдання моїм було, ви знаєте, що я казав, що не може місто орендувати в когось там техніку, плативши там незрозуміло було скільки і які кошти, а кожне комунальне підприємство повинно мати власний автопарк для забезпечення і функціонування міста. Відповідно, на сьогоднішній день ми
підкреслюю, за кошти з міського бюджету. І я вдячний знов-таки депутатам міської ради, які погодились і зрозуміли ту стратегію, про яку я висловлювався, і підтримали мене в цьому, і ми це реалізували. Ми закупили техніку для... Вже ми з міського бюджету закупили техніку, яка зараз працює на вулицях нашого міста, яка розчищає сніг, яка підсипає соляно-піщану суміш. Ще одну машину для вивозу ТПВ, тому що, ви знаєте, коли автомобіль ламався, то ми за 2-3-4 дні, допоки могли провести ремонт даного автомобіля, мали перенавантажені контейнерні майданчики, і це зразу наші любі друзі фотографували і казали, от подивіться, яка проблема в місті. Так, техніка, на превеликий жаль, виходить з лави, деякі люди не завжди здорові і вмирають. Але зараз ось є техніка, придбана нами за кошти міського бюджету, дає можливість спокійно працювати, розуміючи, що якщо один з транспортних засобів виходить з лави, то може підстрахувати інший і виконувати свої роботи. Що стосується ще, пане Руслав, там ще була якась одна складова. А, так, університет. Значить, ситуація, яка з університетом, і не тільки з університетом, а з іншими будівлями. Почали розбиратися, чому така культова, знов-таки, будівля для міста Самбора є в такому занедбаному стані. На сьогоднішній день університет вже давно є в податковій заставі, так званій податковій заставі, що за борги держава забрала, тому що заборгувала. І почали з ним розбиратися, а в нас є перший жерт в податковій заставі, і другий жерт в податковій заставі. І виявляється, навіть будівлі водоканалу є також в податковій заставі. Це все відбулося не за 2 роки моєї роботи, це все відбулося до мене. Я розумію, що для когось... І там пан Мирон задав запитання... Я перепрошую, шановний голову. Це попередні голови робили такі кроки? Я зараз кажу. Пане Мирон, не витягайте мене до того, щоб в мене було ще там 5 суддів, добре? Добре, я скажу зараз, що я маю на увазі. Ви сказали, пане Мирон, відносно колонія, яка розміщена біля приміщення університету. Ми розуміємо, що університет поруч будівлі майстерні, ті цехи, які є, де розміщена була дитяча колонія в місті Самборі, був власний шматок для когось, і хтось десь собі малював, що би там могло би бути, скажімо, в випадку, якщо б він міг це приватизувати, придбати. Центральна частина міста, близько до автостанції, близько до ринку, до центру. Хороший доїзд з Дрогопича, з Старого Самбора, з Львова. Основно це дуже цікавий власний шматок. Але ми сказали, що перше повинно бути вивести з податкової застави спільно з фіскальною службою і відповідно вивести з податкової застави, щоб можна було там проводити якісь речі і зробити ремонт даної будівлі. Наступне. Що би там могло бути? Я думаю, що в тому форматі, як ви сказали, університет, який був, його вже не повернути, це вже втрачено і, на превеликий жаль, втрачено. Але мали розмови ми з представниками Польщі, України, з України, Східної України, які готові би були, з грузинами, які готові би були відкрити тут філії певних у своїх університетах. Їм би це було цікаво, це би була заочна форма навчання, де би приїжджали фахівці, спеціалісти, вели лекції, і тим самим місто і статус нашого міста був би вищий, маючи такі університети. Але для того, щоб це все можна було реалізовувати, нам потрібно зробити цей шлях по юридичній процедурі, щоб то, що я сказав, виведення з податкової застави, наведення порядку, і потім тільки можна було говорити, що там можна реалізувати. Дякую. Але ще одне, відносно навчальних закладів, які є в місті. Так, ми знаємо, що в нас є філія Львівського університету, яка фактично вже, скажімо, мала певні труднощі, і вони хотіли вже закриватися, але спільно з депутатами було прийнято рішення, ми дали їм можливість близько року часу пільгові умови оренди, щоб вони могли міцно стати на ноги, тому що був період, що було дуже маленька кількість студентів, і це було не тільки в університеті, це було і по наших школах, і по інших навчальних закладах. Це було пов'язано із демографічною ситуацією в країні і ряд іншими причин, що досить таки велика конкуренція на ринку освіти. Студенти зараз мають можливість вибирати вузи того чи іншого профілю і, відповідно, скажімо, вартості навчання, тому що зараз кожна людина рахує гроші, де будуть навчатися їхні діти. Тому ми розуміємо, що нам потрібно зберегти ті вищі навчальні заклади, у нас зараз є Львівська, Тернопільська філія, і ми би хотіли, щоб, скажімо, на базі цього університету ми могли б ще примножити якісь інші вищі навчальні заклади, бо це для нас дуже важливо. Дякую. Пане голово,
Хочу, щоб громада була поінформована чітко, просто і зрозуміло з приводу протистояння Самбірської міської ради і районної ради. Районна рада, яка орендує наше приміщення в так званому Білому домі, а це державна установа, значить, платить гривню на рік, але вона себе зареєструвала як платник податків в село Вощанці Самбірського району. Друге, відділ культури районної ради, який зареєстрований був як платник податків у Рудках, тепер, виявляється, переїхав в Ралівку, але орендує у нас приміщення на Бачинських під свій офіс, що, до речі, ми зовсім недавно голосували на сесії, і виглядає, платить податки буду там, а в нас на Бачинських 5 будуть брати приміщення за гривню. Третє. Хлібозавод. Проблема хлібозаводу зрозуміло. Хліб-концерт чи на горі його розвалили, але ми усі тут присутні доклалися до того, щоб він був розвалений. Тому що привели до Самбора мостинський хліб, і ви знаєте, я на сесії міської ради не один раз про це говорив. І офіційно писав заяви звернення, чому, на якій підставі, на якій основі Самборі працює фірма, яка називається «Мостиський хліб». А це означає, що ми маємо нести відповідальність, спільну відповідальність за те, що 180 людей пішло на біржу. Четверте. На території колишньої бази ззаду медучилища, там така була колись торгова база управління торгівлі, як самбірчани називали «Змішторг». Та там, виявляється, підприємець Ригус викопив земельну ділянку, він мав на це право, має бабки, платить, купує. Купив там ділянку, ну не знаю, там 5 соток чи 4 сотки. І зараз будує 5-поверхову будівлю. Ну має гроші, будує. Але якщо та будівля за 15 сантиметрів побудована попри житловий будинок одноповерховий, то в мене запитання. Ведеться без будь-якої документації, дозвільних документів і так далі, і так далі, і так далі. Жителі будинків підняли на сполох. Є звернення на гарячу лінію Кабміну, у ДАБІ, на Київ, на бульвар Лесі Українки 121, на обласну адміністрацію. Ну, не знаю, чи вже на міську раду приходили документи чи запити з того приводу, ну, але виглядає, що відбувається та вакханалія, яка відбувається. І тому я побачив, що ми б мали сьогодні чітко ставити акценти ото протистояння міста і району, яка роль району в тому протистоянні, що ми можемо зробити. Ну і я вже довго балакати не буду з приводу того, що самбірська медицина, яка є, ми, голова добре знає, громада має знати, що ми у 2017 році 10 мільйонів гривень з міського бюджету, які мали піти на дороги міста і так далі, ще пішли на медицину. Лише на те, щоб покрити видатки на саму зарплату. А субвенція державна була 29 мільйонів, район не виконує свої зобов'язання з приводу і об'єднані територіальні громади, з приводу відрахувань на лікування хворих з району. І то протистояння продовжується два роки. Якщо воно буде таке в 2013 році, ну, то ми будемо поставлені на середину літа 100% на коліна. Отже, або так проблема має бути розв'язана. Має бути поставлений крапки над її, або піднімаємо лапи і здаємося. Тому, якщо у 2016 році з бюджету освіти, з бюджету медицини 4 мільйони пішло на облаштування так званого, чому так кажу так званого, по так званого хоспісу у Сідому 4 мільйони, ну це медичні гроші, це як мінімум зарплата. І ніяких впроваджений відкрито, і чому все відбувається так, як відбувається. Отже, виглядає Самбірська районна рада, чиновники, хто там на ближніх, хто там біля кормушки, мають, напевно, якесь покривання чиновників
Кабміні, в обласній адміністрації, ну не знаю де. Пане, але так виглядає, що в тих питаннях вони нас обіграють. Чому так відбувається? Мене тут турбує, тому що люди приходять до нас, приходять на сесію, і люди про це говорять. Але питання ми не розв'язуємо, а клубок затягується. І завтра він буде у формі зашморгу. Дякую. Дякую за запитання. Юрій Петрович, хвилиночку. Я хочу сказати, що у нас 15 хвилин ще до завершення наших зборів. Якщо будуть запитання, ми ще трішки може продовжити. Uh-huh. Народний дім нам потім випише чек, що ми світло витрачали. Добре. Володимир Іванович, якщо дозволити, я просто громаді одну репліку, що бо не всі, може, знають бабки, ви мене на увазі гроші, так? Так, так. Все, дякую. Просто бо не всі, може, знають, про що й вино. Давайте так. Значить. Відносно хлібозаводу. Ви назвали мостиський хліб, він прийшов в місто Самбір ще раніше. Я вам скажу, що на сьогоднішній день є лише, не лише мостиський хліб, як конкуренція самбірському хлібозаводу чи концерну. І це, на мою думку, є правильно. Люди повинні оцінювати смакові властивості, ціну і відповідно купляти цей продукт, який вважають найсмачнішим і дешевшим. Це є перше. Наступне. Я знаю, що представники і виробники самбірського хліба успішно торгують ним і в Другобичі, в школах, в садочках, і в Трускавці, в санаторіях. І для них не є проблемою самбіра завести цей хліб в ті міста, які я тільки що озвучив. Але вони чомусь продали всі магазини, які мали на території міста Самбіра. Це питання залишається відкритим. І питання не до мене, а, скажімо, до власників хлібозаводу. Наступне, спілкуючись з керівником хлібозаводу, він просив мене, щоб йому створити пільгову торгівлю з так званих тих мафіїв чи причепів, де торгують хлібом. Відповідно, я сказав, є загальні умови, члени виконкому, які тут присутні, вони приймали це рішення спільно, обговорюючи і надавали можливість розвиватися, скажімо, всім бізнесу і щоб була здорова конкуренція. Відповідно, єдині вимоги, які ми ставили, щоб люди, які торгують на території міста Самбіра, привели до порядку ті торговельні точки, з яких вони торгують. І тому така ситуація. Я десь повторюся, ще раз кажу, що тільки тоді, коли зробили дорогу Самбір-Львів хорошу, якісно, відповідно, вони звернули своє виробництво, тому що економічно їм стало це невигідно, тому що обладнання, яке на Самбірському хлібозаводі, в той період, коли я там його бачив, воно досить таки було жалюгідним. Наступне, що стосується медицини. Я декілька разів озвучував ті цифри, але раз прозвучало це запитання, я все-таки десь більш деталі на тому зупинюся. 2016 рік ми з міського бюджету дофінансували самбірську медицину і освіту, що вилилося нам в суму з міського бюджету 12 мільйонів 400 тисяч гривень. Щоб ви орієнтувалися, яка це сума, 12 мільйонів 400 тисяч гривень, то на всі дороги, на ремонт всіх доріг міста Самбіра у 2016 році ми мали передбачено лише 900 тисяч. Тобто ви розумієте, якщо 900 тисяч гривень плюс 12 мільйонів 400 скласти докупи і зробити у місті ремонт, ми б мали зовсім іншу ситуацію з дорогами і з тротуарами в місті Самбіра. 2017 рік ми дофінансували самбірську медицину на 9 мільйонів 700 тисяч гривень. В рік на ремонт всіх доріг міста Самбіра ми заклали рівно мільйон. Знову таки, арифметика дуже проста. Мільйон плюс майже 9700, майже 10 мільйонів гривень. Ситуація була би зовсім інша. І тому, повторюся, і ви знаєте, як депутат міської ради, що це було складне рішення. Ми розуміли, що це кошти, які йдуть просто на проїдання, і ми не можемо нічого зробити в місті, тому що великий фінансовий ресурс віддаємо тим людям, які 3-4 місяці недоотримували заробітну плату. Але ми на цей крок пішли, тому що, повторюсь, розуміли, що за кожною родиною стоїть сім'я, родина, діти. І перший транш нашої фінансів було спрямовано перед Великодними святами в 2017 році. Наступний було серпень-вересень і потім в кінці року. Тобто перед Великодними святами ми хотіли, щоб люди своїми сім'ями гідно відсвяткували
Воскресіння Христове. І тому маємо таку ситуацію. Я повторюсь, що хотів би, щоб держава належним чином виконувала свої зобов'язання по медичній і освітянській субвенції, щоб ті кошти, які ми будемо мати з перевиконання міського бюджету, направляли в інші речі, в інфраструктуру міста, а не на бюджет проїдання. Наступне прозвучало запитання відносно, скажімо, таких моментів, які відбуваються між міською і районною радою. Та я вам скажу, що та немає жодної конфліктної ситуації між мною, міським головою, чи керівниками районної ради, чи районної адміністрації. Просто люди будують свої якісь певні плацдарми відходу, бо розуміють, що район довго вже не втримається, тому що йде об'єднання ОТГ, йде розформування району, такої як адміністративної одиниці, відповідно готували плацдарм для відходу. Я розумію, що вони всі сподівалися, що будуть вибори у 2017 році в жовтні місяці, і фактично все, що відбувалося, ті події по хронології 16-17 рік, вони всі були спрямовані на те, щоб пік незадоволення, пік боротьби партійної, громадської випав десь приблизно на серпень-вересень місяць, і відповідно, якщо відбудуться вибори, щоб, якщо Гамар вирішить йти на вибори, я міський голова, щоб він не отримав жодного шансу здобути повторну перемогу. Відповідно до тої ситуації ми були готові, і я говорив, що справа має бути і акцентована не на політичній боротьбі, на виборах, а на стратегії розвитку міста і району. Бо я казав, що тільки тоді може бути сильна область і країна, якщо оті адміністративні одиниці будуть сильні і потужні. Надзвичайно багато буде в тій роботі залежати від спільної скоординованої роботи міського голови і депутатського корпусу Самбірської міської ради. Ви, Володимир Богданович, депутат міської ради, знаєте, і я неодноразово казав вам в тому числі, що перестаньте збирати підписи по недовірі до міського голови, а давайте краще включимося в боротьбу за те, щоб відстояти інтереси міста. Тому що район веде не завжди чесну політику по відношенню до нас. І тому я сподіваюся, що всі негаразди, оті всі політичні інтрижки, бажання когось кудись там переманити, перетягнути, відійшли у вічність. І зараз наша робота тих 3 роки, що залишилися, буде спрямована, щоб місто стало міцнішим і конкурентним містом, цікавим містом, щоб нас було цікаво і вільно жити. Відносно того, що ви сказали, що медицина там не сплочить в повному обсязі, там міста, не міста, а ОТГ і район в повному обсязі медична частка субвенції, це правда. Але я скажу більше, що чомусь вироблений механізм проплати за надані медичні послуги. Тобто ОТГ платять 60% свого бюджету, скажімо, на медицину, передбачених на медицину. Але цього є замало. Я піднімав це питання обласній державній адміністрації наступним чином. Я сказав, кажу, ви хочете, щоб ми дофінансовували там ті чи інші речі, які відбуваються в місті, і заробітну плату медикам і освітянам. Давайте впорядкуємо і приведемо до прагматичних стосунків ті ОТГ, інші райони, які мають своїх дітей чи людей, лікуються, навчаються в місті Самбір. Я поясню, що я маю на увазі. В нас з Самбірського району, Старосамбірського, Турківського, Мостиського району і з інших ОТГ, які зараз є на території Самбірщини 10, навчаються діти в дитячо-юнацькій спортивній школі, музичній школі, в дошкільних навчальних установах, в школі ужиткового мистецтва і таке інше. І тому за ті всі речі повинні платити місту кошти. Чому? Тому що ми надаємо їм ті можливості, і вони в себе мають в бюджеті закладені кошти на культуру, медицину і інші речі. І тому це повинно бути все правильно збалансовано, і вони за це повинні платити гроші. На що мені відповіли в області і сказали, що поки що не вироблений механізм. Я кажу, механізм доволі простий. Практично це саме, що відбувається зараз і в медицині. Ну так, ви праві, але потрібно ще над тим трішки попрацювати. Ну, на сьогоднішній день ми працюємо, ми зробили типові договори, де зверталися до голів ОТГ, відповідно це має бути затверджено їхніми сесіями. Відповідно, кошти повинні до нас поступати. І ведемо цю роботу не тільки в медицині, а в освіті, і те, що були вище перераховано. І на сам кінець, відносно цього питання, направду, тут є присутні і депутати міської ради, і дуже добре, що звучать такі питання,
Тому що я, як міський голова, не можу сам одностійно вирішити ті питання. Тут потрібно, щоб була консолідована позиція всього депутатського корпусу. І розуміння того, що тільки спільно ті ключові стратегічні речі ми повинні приймати і вирішувати. Дякую. Христос нас знається. Я Девід Мірамонтес від корпусу Міро, посольства Сполучених Штатів Америки. По-перше, би хотів вітати вам, самирчан, з вашою демократією. Тому що полишення починається, коли громадянські приймають участь на справах громади. Крім того, хочу дякувати вам за дозволу працювати з міською радою, з містом, допомогти місту стати більш соціально і економічно стабільним через посилене громадське суспільство та покращене ділове середовище. Дякую. Скажу, що пан Девід представляє нас корпус миру в Україні. Він є громадянин Сполучених Штатів Америки, з Каліфорнії. І жив і працював певний період в Мексиці, і розумієте, як йому складно зараз, коли у нас така зима, проживати в нашому місті. Але я думаю, що він адаптувався, тим більше, що я йому сказав, щоб він купив собі шапку, він приїхав до нас без шапки. Я йому казав, що в дитинстві я ходив без шапки, тепер бачу, що зі мною сталося. І він купив шапку і зараз ходив в шапці. Це так, такий ліричний відступ. Але, направду, Девід є дуже цікава молода людина, освічена людина, яка є прикладом для нас всіх. Тому що Девід за дуже короткий період вивчив українську мову, і він розуміє все, про що ми розмовляємо. Він розмовляє українською мовою і з кожним днем прогресує. І тому це є приклад для тих людей, які проживають в Самборі від народження і чомусь не хочуть розмовляти українською мовою. На превеликий жаль, навіть в нашому місті такі люди є. І тому ми вчимось від того молодого чоловіка дуже багато. І він, відповідно, вчиться щось від нас, і така комунікація дає, що він може багато розуміти і знати про нашу країну, наші традиції, звичаї, скажімо, про роботу органів місцевого самоврядування. А ми, відповідно, вчимося тих демократичних основ, які є закладені в країні Сполучених Штатів Америки, яка є лідером, світовим лідером. Тому дякую за ту спільну співпрацю, Девіде. В державі дві біди – війна і корупція. Я не хотів багато питань піднімати, тільки оті основні хочу підняти. Я піднімав в цьому залі на сесії при Кобилюку і при вас. Депутат Олег Француз самозахватив одну ділянку, нечесно узаконив. Апетит появився знову збоку, взяв іще собі. Більше 300 загородив. Влада не діє, прокуратура не діє. Тут мав би сидіти прокурор, силові структури. І коли я сказав це 3 роки назад, вже мала бути справа відкрита. Ми так нічого не досягнемо, як будемо так будувати державу. Також кіоски біля ринку без дозволу, без нічого збудувалися. Прошу на це відповісти. Також міські туалети взяли в оренду, захопили. Приватизували, тепер хочуть 150 тисяч доларів і трьохкімнатну квартиру. Також 42 ділянки, які хотів вкрасти попередник кіт, копеляк, йому не вдалося. Але я би хотів, щоб при вашій каденції не створювали ніякі більше кооперативи. Поіменно воїнам АТО потребуючим. Якщо воїн АТО хоче, щоб йому дали гроші, дайте гроші. Бо ми дійсно не можемо всім дати ділянки. Дякую. Дякую за запитання. Відносно земельної ділянки, яку ви назвали там депутата міської ради.
рішення надати йому там чи не надати цю земельну ділянку приймав не я і не теперішній депутатський корпус. Ви знаєте, що жодного рішення, скажімо, за цієї каденції відносно депутатів не було. Що стосується перевірки правоохоронними органами, я так думаю, а в першу чергу це би мали бути по боротьбі з економічними злочинами. Я думаю, в них дуже мало зараз часу, бо вони весь свій людський ресурс спрямували проти міського голови. І немає часу займатися іншими, скажімо, справами. Тому що ті перевірки, а їх фактично в тиждень, я з повною відповідальністю можу сказати, немає жодного тижня, щоб не було дві як мінімум, а то в нас було одночасно, виявляєте, 6 перевірок одночасно. Це в основному 4 були тоді з Львова, 2 з Києва, і виявляєте, в яких умовах доводиться працювати. Але я думаю, і працівники структури міської ради, я вже адаптувалася, спокійно до того ставимося, навіть якось без них вже трошечки скучно. Тільки немає результату роботи про те, що ви кажете. Зараз по суті запитання ваше. Значить, ми подавали інформацію і в прокуратуру Львівську, Самбірську і Львівську. І деякі речі вже йдуть на друге, на третє коло. І чому воно йде на друге, на третє коло, відповідно, немає жодних дій. Єдине, що десь, я думаю, що хтось там десь їздить, щось там веде певні розмови, тому що якби все було так, як ви кажете, вже давно би мав бути певний результат. Але як міський голова, я не можу впливати ні на прокуратуру, ні на службу по боротьбі з економічними злочинами, про ті факти, які ви згадали. Більше того, я скажу вам, що я, коли говорив про інституційну діяльність і супровід, я сказав, що всі повинні рухатись у правовому полі. Десь в інтернет-ресурсі ви бачите, що зараз багато є інформації, що хтось комусь десь там заважає там вести бізнес там, і таке інше. Ні, я скажу, що для всіх умови є одинакові, і кожен за те, що користується природніми ресурсами, скажімо, чи тими чи іншими послугами, які надає місто, повинен платити кошти. А тим більше бізнес, який має великі кошти. Уявіть собі, якщо хтось з громади не проплатив за ті чи інші послуги, там ремонт, за електроенергію, там газове управління, за надання газу і так далі, то відразу йде попередження і відключення. І то саме повинно бути з тими людьми, які не хочуть сплачувати за надані послуги. І тому ми робимо тут, це називається претензійна робота, спочатку йдуть претензії, потім йдуть вже вимоги, але надзвичайно важливо тут, щоб був громадський супровід, щоб такі активні люди, як ви, як інші люди, які представляють громадськість, десь включалися в цю роботу і створювали, якщо хочете, так тиск на тих людей, які повинні приймати рішення, а не відкладати в довгі шухляди, чекати, що, можливо, щось там десь зміниться і, скажімо, гальмувати ті справи, які би мали бути вже давно доведені до логічного завершення. Наступне, ви сказали про ринку за ті кіоски. Значить, є план, є там, значить, зараз там детальний план тієї території іде на затвердження сесії міської ради, де є все передбачено, що там повинно бути. Там є ряд проблемних моментів, як мінімум 3. І відповідно це все депутатський корпус буде розглядати і ставити запитання. З того, що там побудоване чи не побудоване, значить, рішення було прийнято ще раніше, і там все іде згідно того, щоб було накреслено, як має виглядати, і в оренду здається та чи інша земельна ділянка. І тому квартал буде затверджуватися депутатами Самбірської міської ради. Я запрошую прийти, задавати конкретні запитання депутатам, які будуть голосувати за затвердження детального плану тієї території. І відповідно, там може бути хороша предметна розмова відносно того, кого, що і як побудувати. Дякую. Я далі ще продовжу, але ви хочете ще задати? Ні, це до цього, це до цього. Прошу. Юрій Петрович, цю площу віддали для того, щоб там була стоянка. Потім дозволили їм побудувати в один ряд двохповерховий міні-магазин. Тепер вони ще побудували, де будуть стояти машини. Ви їздите за границю, де є великі площі торговельні, є безоплатні стоянки. Ви бачите, що скоро допомога не може заїхати в лікарню. Бо ми вже скоро будемо на дорозі будувати торговельні площі. Дякую. Можу вам сказати, що ремонт, скажімо, тротуару, який відбувався між приміщенням суду, теперішнім госпіталем, за який згадували тільки що, і до молокозаводу. І зараз почалися роботи від молокозаводу вздовж
районної ради до пам'ятника Андрію Чайковському. І ви подивитесь, якщо зараз ми там навесно будемо продовжувати ті роботи, ви будете бачити, що є так звані кишені, де автомобілі можуть проводити паркінг і таке інше. Мені казали, що це не треба робити, це не може бути там. Я сказав, ні, це повинно бути. Це передбачено в кожному місті, оті кишені для того, щоб робити паркінг і не створювати аварійні ситуації на дорогах і не заважати іншим автомобілям на проїжджій частині. Це те, що стосується паркінгу і зупинок. Так, я хотів би, щоб все-таки в місті був побудований, скажімо, хороший паркінг, де можна би було розвантажити знов-таки центральну частину міста біля ринку, біля супермаркетів, щоб не створювати оті затори, які в нас є. Більше скажу вам, зараз ми в процесі проєктно-кошторисної документації і експертизи, щоб зробити сам ще мінімум один світлофор. Зараз консультуємось з представниками поліції, які дали би нам інформацію, чи доцільно і де, в якому місті. Але я зараз кажу вам, що ті затори, які є у нас, починаючи від поліції і до ринку, аж до вулиці Шевченка, це вони тільки тому, що там немає світлофору біля торговельного комплексу. І, відповідно, там нон-стоп йдуть люди, а так, якщо буде врегульований рух, воно десь менше навантаження. І ряд інших моментів ми готові прислухатись до представників поліції, щоб вони сказали свою фахову точку зору, де ми повинні розміщати ті чи інші знаки, які б ми могли впорядкувати, врегулювати рух. Знаєте, так, немає достатньо місць для паркінгу, але все-таки немає ще однієї ключової речі, немає самої культури поведінки водіїв, правильного паркування, тому що, якщо подивитися, люди паркують так, що, ну, самі розумієте, що не хочеться навіть коментувати, тим самим створюють незручності для інших водіїв. Тому повинна бути культура і поведінка правильна водіїв, пішоходів і таке все інше. Ви сказали, відносно земель військових. Самбір не має такої можливості, щоб компенсувати своїм військовим тих кошти за ту чи іншу земельну ділянку. В нас є практика поки що по всій Україні тільки в місті Львові, тому що бюджет розвитку міста Львова є 2,5 мільярди гривень. Виявляєте, тільки бюджет розвитку 2,5 мільярди гривень. Вони можуть собі це дозволити. Ми, на превеликий жаль, не можемо собі цього дозволити, щоб нашим військовим компенсувати, скажімо, коштами, право отримати земельну ділянку. Дякую. Ну що ж, я дозволю собі нагадати, що питання особистого характеру можна буде вирішити з міським головою після нашої зустрічі. По часу у нас фактично вже зустріч мала би завершитись, отож ваше запитання. І якщо є ще бажаючі, які мають підготовлене запитання конкретне, прошу зараз підійти до мікрофону, тому що наша зустріч вже буде завершуватись. Олег Різун, вулиця Набережна. Я в плані безпеки жителів вулиці Набережна. Такі два питання вимоги. Перше, вже з 2008 року, після першого великого потопу, нам вулицю трошки покращили, але ніхто нічого не зробив у плані берегоукріплення. Було вже 7 різних депутацій, ну, слава Богу, при вашій каденції все-таки вже щось вирішилося, що питання пішло до верху. Верхи для того, щоб фінансування покращити. Просьба така. То, що ми говорили на зустрічах з вами, щоб ви прискорили. Чому? Тому що, даю приклад, за два підвищення води у грудні, знову вертикальної стіни вже зняло на 4 метри. Паралельно вулиці Набережна. А бокових берегових укріплень більше 10 метрів. Це є попередження серйозні. Друге, Набережна досить гарна вулиця після того, коли покращили її. Але нею користаються, ну, скажімо так, смаркачі на машинах. Будьте добрі, зробіть щось таке, щоб правоохоронці поставили хоча б 5-6 знаків обмежуючих. Розумієте? Тому що деколи доходить до такого, що їде на швидкості сотні кілометрів на віражі і з краю дороги вилітає асфальт. Ну а там же ж безпека, діти, люди ходять. Такі до тебе. Дякую. Просто першої частини вашого запитання, укріплення берегу вулиця Набережна. Ви знаєте, що весь пакет документів департамент екології, міністерство екології ми направили. Мало того, на всіх зустрічах я повторюю і наголошую на ті проблеми, і є все-таки зрушення і сподівання, що вже того року буде серйозна системна робота проведена для того, щоб укріпити цей берег, щоб він не забирав частину нашої території міста Самбір.
зараз. На превеликий жаль, коли після повені укріпили лише цю сторону, яка йде в сторону села Ралівка, але не укріпили цю сторону, яка йде насамперед. Це була помилка, стратегічна помилка, і тому ті наслідки зараз у нас є. Але це є ті речі, які повністю на відповідальності Міністерства екології. Розумієте, так? Це надзвичайно великий фінансовий ресурс, який потрібно буде вкласти. І відповідно, це повинні робити фахові фірми, які мають ліцензію, тому що це є досить таки складна по, скажімо, функціоналу виконання робота, яка має мати бути задіяна фахівців і спецтехніку, якої в місті Самборі немає і просто не може бути, тому що ті роботи ми не ведемо. По другій частині вашого запитання, по перевищенню швидкості на дорогах, я десь так намагався надати відповідь, що це залежить від культури водіння. І в нас стоїть знак на вулиці Шевченка 40, обмеження швидкості 40 км за годину. А там, ви бачите, навіть не дотримується вже нового законодавства, яке вже фактично вступає в дію, значить, що обмеження в населених пунктах 50 км за годину. Але це робота поліції, і дуже багато зараз є нарікань. Я зараз хочу трошки закцентувати по увагу, дякую, що ви зачитували цю тему. Поліція переживає зараз також непростий час, тому що почали цю реформу правоохоронних органів, і фактично вони зупинилися і не довели її до логічного завершення. Тобто зробили реформу лише поштової патрульної служби, якої ми зараз практично не бачимо на вулиці, звикли бачити патрулі. Бачимо лише ті автомобілі, які курсують з певним проміжком по місту. І відповідно не можуть всього контролювати. Що потрібно зробити, щоб тут було це питання хоча б частково позитивно вирішено? Але я хотів би ще до того, як перейти до що потрібно зробити, щоб воно було вирішено, хотів би все-таки нагадати ті події по хронології, які відбулися за останній період в нашому місті. Якщо рухатись в зворотному напрямку, це йде мова про те, що розбили приміщення ЖЕКу, розбили так звану нашу поліклініку, тепер вже медико-санітарний центр первинної медичної допомоги, розбили дитячу поліклініку, розбили редакцію. Я не буду перераховувати ряд об'єктів в місті Самборі і установ, які були розбиті. І що характерно, нічого не було вкрадено, лише були акти вандалізму. І це насторожує, тому що це зроблено не просто так. Якщо б це було зроблено однією людиною, були б пошкоджені одні-двоє дверей, а коли пошкоджено декілька десятків дверей, кабінетів, це говорить про те, що працювала група людей, що виключає можливість, що це може бути психічно хвора людина. І тому надзвичайно важливо, і я мав розмову з начальником поліції Самборської Олегом Ярославовичем Сушко, і я думаю, для них це є питання честі їхньої, як фахівців поліцейських, які повинні знайти тих негідних, які ті речі творять, і відповідно, щоб вони понесли за це відповідальність. Це по-перше, і по-друге, щоб вони відшкодували всі ті збитки фінансово, які були завдані від всіх установ. Відповідно, я вже не буду говорити про ті дрібні речі, які систематично намагаються понищити, потрощити, такі як лавочки, такі як дошка огоплоши, як сходи від коледжу культури до ринку. І лавка закоханих там. І я не буду це все перераховувати, тому що це надто багато тих речей, які навмисне трощать, нищать і роблять шкоду. І це, зауважте, роблять не китайці і не москалі, вибачте, а роблять наші самбірські люди, наші діти якісь, я так розумію, по тій чи іншій причині, на що повинні дати відповідь правоохоронці. Наступне, що потрібно зробити? І які кроки ми вже зробили, щоб поставити край тим речам? Ми затвердили програму відеонагляду в місті Самборі. Вже виготовлена проєктно-кошторисна документація, яка зараз є на експертизі. І справа часу, скажімо, там, можливо, тиждень, два-три, документи прийдуть з експертизи, і ми зможемо вже почати встановлення відеонагляду в місті Самборі. Це досить такий витратний фінансовий проєкт, тому що це не тільки відеокамери, це оптоволокно, це сервери, які будуть розміщені, які дадуть можливість контролювати в'їзд-виїзд автотранспорту, які дадуть можливість контролювати все, що відбувається в людних місцях, такі як площі, де масові скупчення людей і проблемні райони, де є скупчення, скажімо, там не, скажімо, молоді, яка на сьогоднішній день, скажімо, соціально там нестабільна і в
вживанням алкогольних і наркотичних засобів. На превеликий жаль, діти і люди в нас також на сьогоднішній день є. Відносно того, що я зараз зачитував останнього сегменту, як кажуть, в народі наркоманів, я піднімав питання на обласній нараді колегії, де було присутньо більше 100 чоловік, і задавав запитання Середа Валерій В'ячеславович, керівник обласного управління поліції, відповідно на що отримав відповідь, що повноваження зараз в містах обласного значення їх сам немає. Більше того, що ті повноваження зараз в них забрали із Львова і передали на Київ, і фактично жодної системної роботи по боротьбі з незаконним обігом наркотиків в нас в місті Самбір не ведеться. Я відповів, що це не є відповіддю і не є оправданням, тому що, на превеликий жаль, ті молоді люди, які на сьогоднішній день стають наркозалежними, могли би бути хорошими студентами, могли би бути хорошими працівниками, могли би бути просто хорошими громадянами нашого міста, нашої країни. І важливо не наказувати їх, а лікувати, а потрібно шукати оцей корінь зла, хто збагачується за рахунок того, що дає перший порцію наркотиків і потім викачує з них все, щоб мати додаткове збагачення. Відповіді, наприклад, великий жаль, конкретної не було. На сьогоднішній день я не бачу системної роботи по цьому, але будемо знову піднімати це питання, тому що це є компетенція не органів місцевого самоврядування і не самбірської поліції. І перехожу знову, повертаюся до того, що по відеонагляду. Надзвичайно важливо, щоб ті камери, які будуть встановлені, вони були, скажімо, камерами нового покоління, які будуть мати аналітику, які би дали можливість розпізнавати обличчя, таке інше, щоб номера автомобілів, щоб швидко реагували правоохоронні органи на те, коли заїжджають якісь групи злочинців у місто Самбіра, є певна база даних. І, ну, словом, це би дало можливість зменшити криміналітет. Скажімо, є різні розбійні, мабуть, напади. Але чи воно остаточно вирішить цю проблему? Мабуть, що ні. Тому що відеонагляд є і в інших містах Європи, і світу. І чи воно 100% впливає на те, щоб, скажімо, запобігти злочинності? Ні. І тому тут важливо і пильність звичайних громадян там побачили, там передали інформацію правоохоронним органам. І це все спільна наша робота, вона може дати позитивний результат. Але те, що від нас залежить, ми робимо, щоб зменшити, скажімо, ті речі по вандалізму і злочинності. Прошу наступного. Я почула відповідь на питання про реформу освіти. Ми знаємо, що з наступного року перед школами постане питання поділу на групи і на класи. Ну, так як я представляю восьму школу, то я би хотіла почути поділ на групи англійської мови і бажано взагалі, чи виживуть школи в результаті цієї реформи. І моє особисте бачення, як жительки Самбора, ми всі тут чули сьогодні про боротьбу нашу, про наші відбійні опозиційні блоки, групи, про непорозуміння між владами, районною, міською. І я думаю, що сьогодні волонтер Девід сказав, привітав нас з нашою демократією і вважає, що власне наша демократія, як громадян Самбора, власне полягає в тому, щоб ми не дивилися на те, що хтось хоче щось зробити гірше, хтось хоче нашкодити чи сказати, от я зроблю так, я так хочу. Власне, свідомість демократа, свідомість громадянина Самбора, нашої громади, це робити добро в Самборі. І ми повинні згуртуватися разом для того, щоб всі ті наші вулички, наші будинки, наша архітектура, старий Самбір, наш справді прекрасний Самбір. Робота наша зовсім не в тому полягає. Я думаю, що ми повинні зараз показати, що Самбір – це справді європейський місто. Дякую. Тоді, якщо друга частина вашого запитання, я вам вдячний за вашу позицію і розуміння тих процесів, які відбуваються в місті, і за вашу підтримку, в першу чергу, як громадянина міста Самбір. Що стосується першої частини вашого запитання відносно тих моментів, що відбуваються зараз в освіті, прийнятого закону про освіту, ви знаєте, там є надзвичайно дуже багато запитань, на які відповіді поки що адміністратори цієї реформи не мають самі відповіді. Навіть директор департаменту освіти не на всі питання може дати відповідь, я маю на увазі Любомира Степанівна.
Як воно буде відбуватися в місті Самбори і які дії ми вже зробили, щоб ми не мали тієї проблемної ситуації з, скажімо, великим фондом заборгованості заробітної плати в освіті. Ми дали інформацію, ну, я маю на увазі, я як міський голова, і звернення від депутатського корпусу і нашого відділу освіти на департамент освіти, Міністерство освіти, Міністерство фінансів, що не враховано в новому законі ті речі про поділ класів, відповідно, що вони не будуть фінансуватися. На що потрібно звернути увагу, тому що по-іншому, скажімо, не буде якісна освіта, про яку ми говорили. Ми ведемо зараз мову про іноземну мову, так? І це надзвичайно важливо, поділ класів для того, щоб діти могли освоїти іноземну мову. І, відповідно, вчителі повинні отримувати за це відповідно заробітну плату. Є ще ряд моментів, які можуть привести до дефіциту фонду заробітної плати, в зв'язку з тим, що з 1 січня було піднято планку мінімальної заробітної плати. Відповідно, це було все не враховано, і це також потрібно все збалансувати. І тому, на превеликий жаль, у нас чомусь так в країні, що починають якусь реформу, не розуміючи, який повинен бути кінцевий продукт і який повинен бути вже результат. Я маю все-таки сподівання, що люди доопрацюють і всі речі враховують. Тому що сидіти і робити реформу там в ламних кабінетах – це одне, а якщо прийти в школу, де відбувається навчальний процес, і є ті речі, про які ви тільки озвучили, то це зовсім інше. І тому тут буде потрібно десь, мабуть, спілкування працівників нашого самбірського відділу освіти, самих вчителів, і це, я думаю, будуть зустрічі неодноразові з департаментом освіти, і, відповідно, я думаю, що все-таки вони ті речі мали би прислухатися і врахувати. Дякую. Ще хотів уточнити по військовому госпіталю або так званому дирекції Скарпіву. Це пам'ятка архітектури, згідно паспорту об'єкту. Чому там поставили ці рулети, які можуть ослабити фундамент? І друге запитання. Самбір свого часу подав руку допомоги місту Львову, так? Ну, а на мій погляд, мені здається, що Садовий досить серйозно кинув самбірчан. Винісши вокзал, або, правильно сказати, автобусний твірець за межі міста, він добре зробив, він розвантажив центр, але самбірчани вас від цього абсолютно не виграли, тому що це приміщення, яке там цей будиночок чи вагончик, який там поставлений за, ну, на передмісті, це абсолютно не відповідає будь-яким нормам і стандартам. Дякую. Тут є присутні депутати і громадські діячі, я бачу, які їздили спільно у Львів, ми мали спілкування і в обласній державній адміністрації, і в мене була зустріч із Львівським міським головою Андрієм Івановичем Садовим, де ми задавали ті запитання, які ще прозвучали. Це їхнє місто, і вони сказали, що вони зобов'язані це зробити через те, що надзвичайно великий потік автомобілів, вони повинні десь зменшити навантаження на їхні дороги, вулиці і все інше. То, що ви сказали, інфраструктура самого, скажімо, автостанція, яка так звана західна, вона фактично не відповідає жодним там критеріям, і було сказано, що вони будуть вести там певні якісь будівельні роботи, щоб зробити цю всю інфраструктуру з залом очікування, там, туалетами і все інше. Наскільки швидко це буде, не можу сказати, тому що це не Самбір. Чи це правильно і чи від цього виграли, скажімо, Самбір? Ні, не виграли. Мало того, ви міські голови зверталися спільною заявою, я маю на увазі Турка, старі Самбір, Самбір, Рудки, щоб нас почули цей напрямок, який їде до Львова з цієї сторони нашої, з західної сторони. Відповідно, якщо говорити по-простому, надзвичайно великі кошти там крутяться, щоб хтось так просто взяв і віддав їх, так як ви кажете, для людей. Нас роблять, на превеликий жаль, більше не для людей, а для своєї власної кишені. І тому ситуація сьогодні така, яка вона є відносно автостанції Західна. Дякую. Пан Голово, шановна громада, слава Україні, я воюю з початків, трошки більше 4 років. Я на гражданку приїхав 5-й раз за весь час періоду зони бойових дій. У мене питання є особистого характеру, з вами можна поспілкуватися з глазом на нас? Дякую. Дякую. Відносно приміщення колишнього госпіталю, є тут головний архітектор, можливо, він скаже, чи це є пам'ятка архітектури. Я маю інформацію, що це не є пам'ятка архітектури. Друг,
Добре, дякую. Я маю інформацію, що це не є пам'ятка архітектури, але стайте тоді скажіть. Але там, будь ласка, там десь біля 3 чи 4 тих робиться дверей, чи це не ослаблює фундамент? Добре, я зрозумів. Давайте так. Всі рішення, які були прийняті відносно колишнього госпіталя, який був на балансі Міністерства оборони, не приймалися, скажімо, на протязі тих 2 років, які ми на роботі. Тобто всі ті рішення, всі ті дії, які зараз відбуваються, це є рішення попередньої каденції, тобто і ще перед тим каденцією. Тому, відповідно, я знаю, що там були якісь проблемні моменти по тому, що ви робили там вікно, двері, таке інше, там десь якісь перепрофілюючі роботи. Завдання архітектор має не перевіряти не тільки приміщення госпіталю, але й інші, скажімо, несанкціоновані або не дозволені правильно дозвільні документи, без дозвільних документів всі речі, які відбуваються в місті Самборі. Тому це системна робота, але вона чомусь завжди у нас так затягується, скажімо, ті люди, які мали б нести відповідальність, дуже повільно рухатися. Тому що розуміємо, що раз рішення попередньо дали, значить воно мало бути реалізовано. Але дякую вам за запитання. Юрій Петрович, я би хотів імені залу подякувати вам. Триматися, здоров'я, успіхів в роботі. Так триматися, як на сьогоднішній день. Я розумію, що робота не втішна, не дуже вдячна робота, але всіх вам. І надіюся, що завтра вже починається, так що давайте будемо завершити. Я хотів би сказати ще декілька таких речей. Декілька речей, користуючись можливістю спілкуватися з представниками громадськості. Пріоритетом моїм і, скажімо, людьми, які працюють зараз зі мною, є те, щоб в Самборі було комфортно проживати. І акцент я хотів би зробити в першу чергу на дітей, молодь, щоб вони мали де проводити, можливість проводити дозвілля, де розвиватися як інтелектуально, так і фізично. І ви бачите, що певні речі ми почали вже реалізовувати. Ви бачите, що в парку нашому міському вже приємно гуляти. Я вам скажу більше, що як тільки зійде сніг, ми будемо далі продовжувати облаштування парку. У нас є передбачені і качелі, і спортивні майданчики, і велосипедні доріжки, і літній кінотеатр, щоб дало змогу, можливість людям прийти, відпочити, проводити зі своїми дітьми в парку, де є прохолода, тінь, своє дозвілля. І щоб до того парку потім у нас буде, де можна відпочивати. Наступний пріоритет – це є музична школа, спортивна школа, там, де в нас займаються наші діти, стадіон міський. Хочемо цього року вже розпочати ремонт трибун, щоб люди, які приходять дивитися і вболівати за нашу футбольну команду «Самбір», мали можливість сидіти в зручних кріслах, а не в тих аварійних лавках, які залишилися нам спадок ще від тих старих колишніх недобрих часів. І тому цю роботу також ведемо. І маю сподівання, що вже цього року ми будемо сидіти в хороших кріслах на стадіоні міському. Хотів би сказати ще відносно нашого фонтану. Знаєте, бо звертаються до мене люди, кажуть, прибігають люди там, четверо чоловік, а що ви собі думаєте, в тому фонтані купаються цигани, а там наші діти. Я кажу, люди, послухайте мене, циганські діти такі самі діти, як і наші. Я не можу і не маю жодних підстав заборонити їм бути в цьому фонтані. І тому нам потрібно зрозуміло тихо ставитися. Але я хотів би сказати зараз не про це. Я хотів би сказати, що цей спадок, цей фонтан, він є примітивний. Він є викладений плиткою, яка є слизька, і дітки, які там хлюпаються в літній період, в жаркий період, наражають себе на небезпеку послизнутися, відповідно ті гострі кути, які можуть, не дай Бог, призвести до трагічного випадку. І тому в нас є спільне бачення таке, що ми повинні цей фонтан демонтувати і зробити хороший сучасний фонтан з підсвіткою, який буде радістю для наших дітей, дорослих, які зможуть літній період проводити біля нього час і відпочивати з насолодою проходу. Я хотів би і сподіваюся, що ми це зможемо реалізувати вже цього року, хоча б до середини літа, до Дня міста, тому що цього року у нас буде 777 років нашому стародавньому місту Самбір. І ряд інших, я не буду перераховувати ряд інших таких моментів, які ми хочемо ще спільно зробити. Хотів би ще сказати тільки і акцентувати на чому. Всі ми говоримо, що корупція там, некоректна поведінка тих чи інших чиновників і таке інше. Справа в тому, що
ніхто сюди не приїде і за нас цю роботу не зробить, починаючи від розчищання доріг і тротуарів від снігу, закінчуючи ремонтом фасадів, дахів, доріг і все інше. І тому маю таке бачення і хотів би реалізувати вже цього року, щоб наші діти, які за декілька років будуть депутатами Самбірської міської ради, будуть депутатами обласної ради, Верховної ради, будуть міськими головами, щоб вони навчились, як правильно вести господарку міста, навчились коректності, спілкування як депутати. Тобто, я поясню, про що йде мова. Хочу, щоб ми цього року реалізували так званий дитячий парламент, де відбудуться вибори в всіх школах депутатів Самбірської міської ради, але віком учнівської молоді, скажімо, 10-11 клас, і студентів, які живуть у місті Самбір. Мало того, це не буде лише просто якісь там ігри для дітей, ті діти будуть мати можливість розпоряджатися бюджетними коштами. Ви знаєте, що минулого і позаминулого року ми реалізували вперше в Україні в таких великих містах, як Самбір, громадський бюджет, який був 200 тисяч гривень, і люди мали право самі вибирати, куди спрямувати ті кошти. Надзвичайно жорстка боротьба відбувалася між дитячо-юнацькою спортивною школою і гімназією, які там декілька голосів перемогла гімназія, і за ті кошти вони зробили от відведення своєї школи. Відповідно, оцей дитячий парламент дав би нам можливість спілкуватися, проводити навчання і дати можливість дітям бути причетними до процесів, що відбуваються в місті, дати можливість розпоряджатися тими невеликими поки що коштами 200 тисяч гривень, чи, можливо, депутатський корпус підтримає, і ми цю суму збільшимо. І тим самим ми би виховували ту молодь, яка на перспективу стане елітою нашого міста, яка буде вирішувати всі господарські і політичні моменти міста. І тим самим ми скажемо, що з 18-го року і там на інші роки ми виховуємо ту молодь, яка буде елітою нашого стадіону міста. Тому я щиро всім вдячний за цю розмову, за зустріч і до зустрічі і спільної роботи на благо нашого міста. Дякую. Вам дуже добре, що сили і терпіння на здійснення усіх планів та задумів.